Шановні колеги, очевидно, що росіянам немає чому шастати Україною доти, поки окупаційні війська щодня сьогодні обстрілюють українські території, вбивають українців. Але в цьому питанні у нас є дуже велика проблема. Тому що і для української влади, на жаль, є список хороших русських, яких просто тут приймають, знаєте, з караваями. Ми хочемо запитати в Офісу Президента, ми хочемо запитати в міністра культури, що тут роблять російська пропагандистка кремлівська Євгенія Альбац, яка не просто подружка Сіманян, а виправдовувала війну в Україні. І зараз вона гастролює Україною. Ми хочемо запитати, що тут робить режисер Олександр Молочніков, який в розбитій росіянами Бучі знімає фільм про українських дітей і проводить кастинг, де не говорить про те, що він російський режисер. Ми хочемо запитати, який це суд сьогодні повернув в ефір українських телеканалів сватів, які насправді не тільки гастролюють окупованим Кримом, а й виправдовують агресію. Тому, вибачте, будь ласка, не можна однією рукою говорити «нефіг шастать», а другою складати список хороших русських, давати їм громадянство і запрошувати їх в Україну. Цьому має бути покладено край. Також дуже важливо, щоб ми говорили про те, як сьогодні прикордонні території забезпечуються всім необхідним. Маємо дуже багато сигналів від прикордонних областей, від прикордонників, що сьогодні їм потрібно більше зброї, більше техніки. І ми вітаємо голосування сьогодні, яким ми з вами, 277 депутатів Верховної Ради, повернули 30 тисяч прикордонникам, повернули 30 тисяч сьогодні всім Збройним силам України, всім тим, хто цього заслужує. Пане Зеленський, шановний пане президент, чекаємо як на найшвидший підпис цього важливого законопроекту. Дякуємо всім фракціям і тим слугам, які...